Під час другої частини турецької тренувальної кампанії футболісти одеського чорноморця зіграють шість матчів. Окрім участі у турнірі Вінтер Кап, підопічні Романа Григорчука проведуть три тренувальні гри. 8 лютого 16-й годині Чорноморець зіграє проти грузинського клубу Сабуртало з міста Тбілісі. Столичний клуб чинний володар Кубка Грузії, учасник Єврокубків. 13 лютого на моряків чекає нова контрольна гра проти суперника з Грузії, клубу Діла з міста Горі. Початок зустрічі шістнадцяте Команда у сезоні 14-15 років вигравала національний чемпіонат. Є регулярним учасником єврокубкових баталій. Перед поверненням додому 18 лютого моряки планують провести ще одну гру. Про суперника прес-служба клубу повідомить пізніше. Також українська прем'єр-ліга підтвердила інформацію про перенесення матчу 19-го туру між Чорноморцем і Маріуполем з 28 на 27 лютого. Початок зустрічі о 19.30.